щасливі діти, надійне майбутнє країни. Саме такий лейтмотив був у свята, ініційованого районною державною адміністрацією та районною радою з нагоди 1 червня – Дня захисту дітей. Привіт, любі друзі! Вітаємо вас на хвилі драйву та позитиву! А чи знаєте ви, який сьогодні день? Як, ви забули? Та сьогодні ж Міжнародний день захисту дітей. Хто сказав від дітей? Та ні, звичайно, це був жарт. Сьогодні суперкруте та супердрайвове свято. Для дітей! А привітати вас зі святом завітали сьогодні наші шановні дорослі. Ми запрошуємо до вітального слова тимчасово виконуючого обов'язки голови Конотопської районної державної адміністрації Сахна Андрія Івановича. Шановні діти, добрий день. Дозвольте привітати вас із тим днем. Бажаю вам отримати максимум задоволення від канікул, оздоровитися, здобути нових навичок у життєвому просторі і найсмачніших, найгарніших вам канікул, відпочинку і гарного дня. І з святом! І вас вітає заступник голови Конотопської районної ради Клюгунова Ірина Володимирівна. Дорогі діти, зі святом вас! Сьогодні такий прекрасний день. І, звичайно, він поєднує стільки гарних подій. Завершився навчальний рік, почалося літо. І, звичайно, далі сама прекрасна пора для вас – це канікули. Я бажаю вам сьогодні драйвово провести це свято, отримати масу позитиву, передати цей позитив своїм однокласникам, своїм батькам. Ну, і бажаю вам гарних, прекрасних канікул. Зі святом вас! Сьогодні свято, а отже, день сюрпризів та подарунків. Серед наших учасників є ті, для кого подарунок буде дійсно сюрпризом. Бо саме зараз відбудеться нагородження переможців районного етапу конкурсу дитячого малюнка та твору «Стеми лісівники плекають ліс», який проходив у межах всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». І ми запрошуємо для нагородження головного інженера лісового господарства Пластівця Сергія Петровича. Доброго дня, шановні діти. Я щиро вітаю вас з настанням канікул. Як говорять, наконець-то канікули, да? Що хочу побажати вам? Закінчилися навчальні будні. Ви їх заслужили. Заслужили відпочинку, щоб набратися сил, терпіння, здоров'я, засмагнути. І прийти 1 вересня з новими силами, з новим натхненням і продовжити далі навчальний процес. Так що святом вас, і я з задоволенням нагороджую переможців конкурсу на кращий малюнок і на кращий твір. За зайняте перше місце нагороджується Руденко Катерина, учениця Шевченківського НВК. У 2018-2019 навчальному році був оголошений районний конкурс фото та відеоробіт «Моя сім'я найкраща». І ми запрошуємо для нагородження переможців заступника голови Конотопської районної державної адміністрації Широдило Тетяну Миколаївну та методиста методичного кабінету Конотопської районної ради Козловську Ірину Сергіївну. Діти, доброго дня! Отже, оголошую переможців першої групи, це учнів 1-4 класу даного конкурсу. Угнівенко Максим, учень 1 класу Вирівського НВК. Гудименко Владислав, учень 4 класу Землянського НВК. Учениця 2 класу Юрівського НВК. Шляренко Архіп, учень 1 класу Соснівського освітнього комплексу. Крухмаль Катерина, учениця 1 класу Соснівського освітнього комплексу. Початкові класи були найактивнішими учасниками конкурсу. Петренко Максим, учень 1 класу Вирівського НВК. Учениця 2 класу Вирівського НВК.
учні 5-8 класів. Цементова Софія. Будь ласка, представники закладу, підійдіть. Цементова Софія, учениця 7 класу В'язівського НВК. Немеш Каріна, учениця 5 класу Духанівського НВК. Суховєєв Сергій, учень 8 класу Великосамбірського НВК. Давиденко Олександр, учень 10 класу Великосамбірського НВК. Учениця 3 класу Великосамбірського НВК. Гавриленко Мирослава, учениця 7 класу Кошарівського НВК. Та Кривунь Валерія, учениця 11 класу Тулущанського НВК. Черкасова Вероніка, учениця 5 класу Тулущанського, Юрівського НВК, вибачте. Щиро дякуємо вам за участь. Друзі, сьогодні незвичайний і таємничий день, бо саме сьогодні відчиняються двері в літо. А літо вже квапиться до нас, воно на порозі. І у вас починаються суперові, драйвові, найвеселіші канікули. А це означає, що ми можемо сказати «Привіт, літо!» «Привіт, сонце!» «Привіт, безтурботне життя!» Тетяно, а як ти думаєш, яке головне заняття влітку? Активний відпочинок! Вірно! А відпочивати треба на позитиві! Сьогодні ми подаруємо вам такий настрій, якого вам вистачить на всі канікули! Треба вас розкачати, по очах бачу, драйву вас немає. Ми покажемо вам, що така нас справжня веселуха на канікули. Ми весела група драйв, ми... Веселитись нам у кайф, ми все літо бешкетуєм і потроху ледарюєм. Ми невгамовні, бачимо, що ви хочете повеселитися. Ми справжнісінькі колючки, доведемо всіх до ручки. Тож часу не гаємо, зараз вас прокачаємо! Очі відкрий, все вже змінилось. Соцспілкування тобі не замінить. Школа позаду, щастя повірте. На канікулах хвилини драйву ловити. Екзамени пройшли, все закінчилось. Ми взяли профіль, який захотіли. Вирішили свої проблеми і тільки інста у нас в голові. Час застигне на цьому моменті. Все, що потрібно у мене в мобілі. Серце стискає місто, місто від драйву цього літа. Ніколи не забудемо його в цілому світі. Захочемо знову його повторити. Пролетів навчальний рік, попереду байдики сміх. Перед тим, як на канікули йти, побешкетуємо ми. Драйви на сумбілі нас. Never was I in my next category. All I need was me, so give me more room. Green and the sun, boy, I got the energy. I got some mud, yeah, in a suit. You've been hungry, that's why I came with a suit. I got a solar, the cruel school. Your head is set behind, wanna make it full. There's no going down! Yeah.
your trillis. I'm a bigger problem when I cook with Sprillis. Murder on my mind, it's time to pray to God. Forgive me for my wrongs, I have just begun. Ain't no mercy, ain't no mercy. Black and purple Lamborghini, purple Lamborghini lurking. Ain't no mercy, ain't no mercy. Black and purple Lamborghini lurking. Друзі, давайте винайдемо рецепт гарного настрою. І спочатку нам треба створити святкову атмосферу. Аплодисменти підійдуть? Підійдуть. Голосніше, ніж ваші оплески. Молодці! А ще б хотілося додати до рецепту гарного настрою що-небудь таке. Щось супер-мега-позитивне. А давай покличемо на допомогу команду позитивчиків. Наші вітання всім! Неймовірно раді зустрічі з вами! З такими різнокольоровими, веселими, енергійними, з такими цікавими, запальними, а головне з такими щасливими дітьми! Вас вітає команда «Суперпозитивчики»! І сьогодні будемо ми запалювати вас усмішками, танцями, піснями, гарнющим настроєм. І спробуємо його розфарбувати в літні, теплі, яскраві, надзвичайно красиві кольори. Адже позитивчики завжди на варті чудового, прекрасного настрою. Діти, ви готові? Щось я їх не чую. Діти, ви готові? Так! Ну тоді поїхали! Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощ є цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар, золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. А ще рецепт гарного настрою – це рух. І в цьому нам допоможуть наші Леді Ікс, незрівнянні гуру хореографії Ірина Тала. Повторюємо рухи! Хто найкраща молодь в світі? Креативні і активні! Завзяті, сильні і спортивні! Звичайно, духом сильні, креативні і активні, завзяті, сильні і спортивні, і звичайно, духом сильні.
ми, хто цікаві ігри грає, хто завжди перемагає, не стоїть, не байдикує, хто танцює, ми танцюємо. Кращі діти України, ми, хто цікаві і не грає, хто завжди перемагає, не стоїть, не байдикує, хто танцює, ми танцюємо. Рецепт гарного настрою майже готовий. А давайте приправимо його мильними бульбашками. Зараз проведемо невеличкий флешмоб з учасниками нашого свята. Друзі, на рахунок три ви почнете видувати мильні бульбашки. Кожна бульбашка – це позитив, який ми посилаємо світові. Отож, наповни світ позитивом. Більше, більше, ще бульбашок! Відділ освіти, методичний кабінет відділу освіти, центр позашкільної роботи, дитяча-юнацька спортивна школа, всебічно підготувавшись, провели на базі аграрного ліцею районне зібрання 200 дітей на хвилі драйву та позитиву, в рамках якого змагання чотирьох команд з міні-футболу. В програмах районного заходу, присвячений дню, міжнародному дню захисту дітей, спортивна школа разом з відділом освіти проводять змагання з міні-футболу, в якому участвують чотири команди. Це дві команди з Вирівського НВК, Вирівського НВК і Попівського НВК. Хто виграє? Ну, перша гра закінчилася з рахунком між командою Вирівського НВК, другої команди Вирівського НВК і Попівки 0-2. І зараз поки зустрічаються команди Вирівського, перша команда Вирівського НВК і Юрівського, рахунок 1-0 зараз на користь команди Вирівського НВК. Так що приємно дивитися, у формі дітки. Да, місцеве господарство турбується за дітей, купляють форму, приймають участь. Вирівський НВК декілька разів на неділю проводять свої тренування. Школа надіє автобус, вони приїжджають, тут тренуються. Тут ми проводимо і районні змагання, і серед ветеранів, і серед молоді, і серед школярів. Так що, де знаходиться близько від міста, зараз тим більше роблять дорогу. Я думаю, що це буде в недалекому майбутньому центр такого спортивного життя всього району, да, і я думаю, що і міста буде. Шановні учасники змагань, закінчили змагання у нас з міні-футболу, присвячені Дню захисту дітей. На святі в нас присутній народний депутат України Ігор Федорович Молоток, голова районної ради Анатолій Васильович Боярчук. Надаємо слово Ігорю Федоровичу. Ну, по-перше, хлопці, дівчата, вітаю всіх з закінченням, мабуть, навчального року. Да? Ну, хочу побажати гарного літа, теплого, веселого. Нових друзів, нових емоцій, нових вражень. І хай будуть у вас гарні вихідні. Мрійте про своє майбутнє, хай збуваються ваші мрії. Хай все збудеться якнайкраще. Слово для привітання Анатолію Васильовичу.
Шановні наші дорогі діти, вітаю вас з закінченням чергового навчального року. Думаю, всі ви хотіли і хочете навчатися. Ну, тим паче, ми краще ждемо літніх канікул. І з закінченням навчального року гарно вам відпочити, поправити здоров'я, набратися сил на наступний навчальний рік. Всього самого найкращого вам, вашим батькам, здоров'я, все найкраще. Перейдемо до самого цікавого. У кожній команді був визначений кращий гравець команди. І в команді Попівського НВК Кривунь Тарас. В команді Вирівського НВК Зубко Олександр. Ну і приємно здивувала нас команда Юрівського НВК. Приємно подивитись, у нас всі юнаки, але в Юрівському НВК є дівчинка, яка допомагала хлопцям. Голуб Влада. Кращий гравець. За зайняте третє місце з міні-футболу, присвяченого Дню захисту дітей, нагороджується команда Юрівського НВК. За зайняте друге місце Попівський НВК. І переможцям наших змагань вазою та грамотою нагороджується Вирівський НВК. Дякуємо за участь, відпочиваємо, набираємося сил і знову навчального року продовжуємо далі займатися спортом. Флешмоб «Наповнить світ радістю», квест «Літо за правилами», дитяча арт-майстерня, колір настрою святковий. Фотомайданчик «Відкрий двері в літо». Спортивне містечко «Зарядись позитивом», науковий пікнік «Експериментуй з нами», туристичне містечко. Відділом молоді та спорту районної державної адміністрації спільно із організацією «Спорт для всіх» було організовано батутне містечко. А на завершення всі учасники свята смакували смачним кулішем.